Єлизавета Левченко – студентка 6-го курсу спеціальності «Соціальна робота». Вільний час присвятила роботі у громадській організації «СД Миколаїв», а саме є активісткою та організатором командних заходів, наприклад, таких як «СД Сніданок» та «СД Тайм». Для дівчини членство організації є натхненням на нові проекти та можливістю розкрити себе як громадського діяча і людини. Анастасія Розводова – активістка організації «СД Платформа», студентка 4-го курсу факультету журналістика. В організації вже більше 2 років. Місія дівчини – тимбілдинг та фотографування. Анастасія впевнена, що бути у команді СДшників дає можливість розвиватися у різних напрямках та вчитися бути активним. Так, доброго ранку, дівчата. Зустрічаємо гостей. Ну, по-перше, понеділок, як настрій? Як стали зранку, як воно прокидає? Чудово. Але понеділок – це день такий тяжкий. Угу. Важкуватий, так? Отже, дівчата, дивилися анонс вашого пікніка. Ось про що ми будемо сьогодні говорити? Про схильність відкладати на все на потім, прокрастинацію. Пікнік прокрастинації, прокрастинаторів. Що це таке? Ви знаєте, одразу ця назва хопляє, напевно, всіх, хто дивиться цей анонс. От, звідки взялася ідея взагалі зробити такий пікнік і що це воно таке, прокрастинація? Прокрастинація – це взагалі відкладування на потім. Я думаю, це такий біч усіх студентів сьогодення, тому що всі просто обожнюють дедлайни, вони відкладують на потім, а потім у останню ніч уже все роблять, там курсові. І так далі. Я думаю, кожен був студентом і знає, що це таке. Це не тільки студенти, це і старшокласники, і інколи і на роботі ми любимо відкладати до останньої ночі, а потім сидимо і працюємо. Отже, звідки взяли, я так розумію, ви просто зі своїх студентських досвіду свого вирішили зробити, прочитати, що це за схильність така відкладати, так? Чи як це було? Взагалі, ми розуміємо, що є така проблема, але це не зовсім лінь, як всі думають, що це просто лінь. Це набагато ширше поняття, воно набагато таке поглиблене. І тому, якщо це просто лінь, то людина щось не хоче робити, і вона це не робить. А при цьому стані це відбувається тому, що людина розуміє, що потрібно, вона розуміє, що горять ці сроки, і вона все одно це не робить. І це доводить до того, що людину можуть звільнити з роботи, що вона може вийти з університету. Тобто до таких вже важких проблем, і ми вважаємо, що це дуже актуальна проблема, і тому ми хочемо з нею розібратися, допомогти молоді щось змінити в житті. Угу. Я читала афішу, анонси вашого заходу, то будуть спеціальні спікери там просто неймовірно, і успішні люди. От розкажіть трошки про це, хто буде, хоча б натякніть для наших глядачів, от хто їм буде допомагати боротися. Ну, взагалі, якщо брати спікерів, з якими ми вже домовилися, і брати саме політику, то ми запрошували мера. Угу. У нього є така улюблена фраза, що головний наш ворог – це наш лінь, він її повторює на всіх заходах, де тільки можна, там, де присутня молодь. От, також у нас будуть економіст, психолог і експерт з гендерних прав. Угу. Ще буде от Олександр Тайбєнка, це начальник управління молоді, і також так, фахівець з гендерного права, це Коваль Ганна Володимирівна, вона доктор філософських наук, і тому я думаю, що буде цікаво, буде пізнавально, новий досвід. Мені здається, що прийти варто всім. Угу. Слухайте, а от перші, хто вже побачив цей захід, чи писали вам, що ой, я ж прокрастинатор, у мене вся сім'я така, от чи писали щось вам таке, як реагували взагалі люди на цей пікнік? Люди, ну, більш позитивно, але були і такі казали, що це просто лінь і навіщо називати таким розумним словом. Тобто вони не відділяють ці два поняття, і тому це ще один привід провести цей захід, щоб пояснити, що це за поняття взагалі таке. Так, дівчата, ну скажіть, а у вас є схильність відкладати все на потім? Розкажіть, як у вас це відбувається? У мене це відбувається досить часто. Просто якщо ти курсову колись написав за ніч, то потім ти думаєш, та, воно все напишеться. Але
взагалі, я думаю, люди, які на це йдуть, вони розуміють, що їх чекає. Вони розуміють, що вони будуть вимотані, будуть засинати по дорозі. Бо коли людина на це йде свідомо, я думаю, вона знає, що її чекає. І це доволі так б'є по здоров'ю людей. Тому, але в мене схильність є, я не буду цього приховувати, я цим грішу. Ну, поки ми чекаємо цей пікнік, коли він відбудеться, можливо, і у вас є якісь поради, от як, можливо, з цим боротися? Навіть у вас, так, та, що на собі це перевірила, цю схильність, от як з цим боротися, від вас поради, якісь нашим глядачам? Перша порада – це тайм-менеджмент, планування. Якщо людина запланує свій день і розпише його повністю по годинах хоча б приміром, то це дуже допомагає, тому що взагалі у тебе просипається такий, ну, я не знаю, ти більш і пунктуальний стаєш, і в тебе все розписано, тобто тобі немає часу, коли втрачати моменти. Скажімо так. Розписуємо все по годинам, так? А якщо і це не допомагає, ой, та година ще й наступна є, що робити? Тоді треба мами на руках і такий добрий ляпас. Єлизавета, від вас поради. Я вважаю, що прокрастинація, вона, як правило, виникає через те, що немає сил, немає життєвої такої синергії, і тому потрібно більше відпочивати. І коли є сили, є натхнення, є якась жага до нових ідей, до життя, тому це вже більше прийде сили, і людина, коли хоче робити щось цікаве, нове, вона вже не буде лінуватися, відкладати. Тому відпочинок от якомога більше. От активність і відпочинок, щоб це вміло поєднувати. Да, головне не суцільний відпочинок і потім взагалі нічого не робити, так? Отже, давайте вже проанонсуємо, коли ж буде цей пікнік, коли приходити і боротися зі своєю схильністю відкладати все на потім. Коли це все буде? Це буде 16 числа, вже в цю неділю, о 4 годині на Пантоні. Всіх очікуємо. Буде цікаво, весело і пізнавально. Угу. Що із собою мати обов'язково треба? Щось смачненьке. Бо оскільки це пікнік, щоб було що поїсти, але поруч будуть такі машини з кавою, з чаєм, тому можна буде замовляти щось, це без проблем. Тобто все сплановане, окрім погоди, може бути, так? Так, що ось... жаль. Погода в нас трошки інколи шкодить нашим пікнікам. Якщо раптом погода нам трошки зіпсує, чи переносить нас наступний день, чи все ж цей день і трошки пізніше погода? Перенести це прокрастинація, тому не можна. Так, ну не будемо відкладати все на потім. Приходьте, приєднуйтесь до... Навіть якщо ви не відчуваєте в собі цієї схильності, можливо, не помічаєте, все одно приходьте. Буде цікаво дізнатися щось нове, поспілкуватися із цікавими людьми і щось для себе взяти, можливо, і на потім. І, можливо, в собі виявити теж прокрастинацію. Все може бути. Приходьте ще раз 16 вересня. На понтоні. На... О 16.00. О 16.00. Приходьте. І нагоду нас завітали Єлизавета Левченко, організатор заходу, та Анастасія Розводова, активістка організації СД-платформа.